Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 27 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Зменшити на 50% тариф на електроенергію для жителів 30-кілометрової зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Таке звернення до президента, глави Верховної Ради та прем'єр-міністра просять підтримати Нетішинська міська рада депутатів Хмельницької обласної ради. Про це розповів Олександр Супрунюк, міський голова Нетішина. За його словами, рішення про звернення до президента, глави парламенту та уряду з цього питання уже прийняли Нетішинська, Славутська та Острозька міські ради. Зараз просять підтримати депутатів Хмельницької обласної ради, каже Олександр Супрунюк. Нічого нового ми не придумали. Ми просто вимагаємо виконати закон про ядерну безпеку, де передбачені пільги для населення і, відповідно, для підприємств, які знаходяться в 30-кілометровій зоні. Фінансування в повному обсязі розвитку інфраструктури зони спостереження з державного бюджету – ще одна вимога, з якою просять звернутися до президента, глави парламенту та уряду своїх колег з Хмельницької обласної ради і нетішинські депутати, каже Олександр Супрунюк, нетішинський міський голова. Ці гроші передбачені чітко, і вони до 2014 року включно були йшли в такий спеціальний фонд, який контролювався на «Енергоатом». Тобто під їхнім контролем ми використовували ці кошти. З 15-го року в нас, в 14-му році нам взагалі нічого не дали, в 15-му році ці гроші йдуть вже в загальний фонд. І нам надходить не більше 30%. А цього року на 20-й рік передбачено всього 20% від тих коштів, які держава забирає і просто присвоює собі. Отака проблема. Двох нетверезих водіїв виявили вночі патрульні поліцейські у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. За її словами, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція, М-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, дорожньо-транспортних пригод вночі не було, п'яних за кермом патрульні не виявили. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 59 викликів. Інспектор каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях, сімейних сварок та інших звернень інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 58 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, некористування ременем пасивної безпеки та неувімкнення показників повороту при зміні руху, розповідає інспекторка патрульної поліції. Семеро дітей народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. Це 3 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Новорічний ярмарок у Хмельницькому запрацює 1 грудня. Того ж дня в 19-й годині засвітять головну новорічну ялинку міста. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, Хмельницький цього року першим в Україні відкриє новорічну ялинку. Для хмельничан та гостей міста влаштують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяної ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть» та інші музиканти. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують дивувати шоу програмами, оригінальними фотозонами та сюрпризами, додає Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок в Хмельницькому до 19 січня, додає він. Мільйон гривень виділять з міського бюджету на реконструкцію атракціону «Колесо огляду», що в парку імені Чекмана в обласному центрі. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, проєкт капітального ремонту атракціону перебуває на експертизі. Я думаю, що до кінця року нам навіть вдасться провести тендерну закупівлю, визначити підрядника і на наступний рік приступити до капітального ремонту колеса огляду в парку. За проект майже розрахувалися, зараз чекаємо позитивного експертного висновку і вже плануємо 1 мільйон гривень на наступний рік на початок робіт. Загальна вартість робіт складе 4 мільйони гривень. Проєктно-кошторисна документація склала 250 тисяч гривень. Реконструкцію колеса огляду планують у 2020 році, каже Василь Новачок. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8:30.